10 квітня минулого року у Дніпрі сталася аварія. Комунальна вантажівка «КРАС», яка перевозила техніку для прибирання міста, на проспекті Поля влаштувала автотрощу. Водій не впорався із керуванням і на повній швидкості зніс 11 автівок. Потерпілі в квітневій аварії вже майже понад 9 місяців не можуть отримати компенсації та страхові виплати. Суд першої інстанції не знайшов винуватця. Наразі потерпілі шукають правди в апеляційному суді. 27 січня планували черговий розгляд справи, але засідання вкотре перенесли. Для розгляду потрібен слідчий, що складав протокол аварії, а той попередньо через службовий графік із листопада минулого року не може дістатися суду. Цього разу сталося так само. Я прекрасно розумію, що суддя не имеет права там требовать его обязательную явку. И учитывая того, что это полиция не дежурит, то, может быть, так просто совпало, что он не может явиться. Но будем надеяться, что 10 февраля в 11 часов будет заседание, и он сказал, что явится. Ну, надеемся, что после его пояснений уже будет вынесено решение суда. І ще у квітні, одразу після пригоди, заступник міського голови Михайло Лисенко обіцяв потерпілим компенсації із міського бюджету. У тому числі пану Артему, чия машина відновленню не підлягає, нову автівку. Нічого із обіцяного не сталося. За словами потерпілого, чиновники поки що від своїх слів не відмовляються, але суд мусить знайти винного. Міська рада для того, щоб виплатити нам компенсацію, вони не відмовляються. Тому що потрібно виплатити, вони згодні, да, вони виплатять, але їм потрібно рішення суду, на основі якого буде встановлено, що да, винувата КП, либо Олейника, так як він є сотрудником КП, мабуть, більше бухгалтерський питання, тому на основі цього рішення вони будуть робити виплати.